У колонній залі Київської міської державної адміністрації сьогодні прощалися із колишнім мером столиці, депутатом Київради Олександром Омельченком. Він помер 25 листопада після захворювання на ковід. 83-річний Олександр Омельченко обіймав посаду мера Києва у період з 1995 по 2006 роки. Його двічі обирали мером Києва, і обидва рази він набрав рекордну кількість голосів на свою підтримку – понад 70%. На церемонії прощання побували і наші кореспонденти. Олександр Омельченко залишився у пам'яті більшості киян господарником. Саме за його керівництва Київ почав перетворюватися зі столиці Радянської Республіки на європейське місто. Віддати шану колишньому меру прийшов діючий очільник столиці Віталій Кличко. Людину, яка любила не тільки наше місто, але робила дуже багато для країни. Герой України. Олександр Омельченко. Людина, яка енергійна, була весь свій шлях, життєвий шлях, непростий шлях, від будівельника до ключового менеджера столиці, до людини, яка робила і багато енергії, сил вклала в наше місто. Сан Санич, як називали Омельченко, любив спорт і радів кожній перемозі українців. А на бої Віталія Кличка він їздив спеціально і після кожної перемоги на рингу вітав чемпіона і піднімав його. Я тоді казав, Сан Санич, будь ласка, не руніть мене, будь ласка, тому що важка вага, не кожен може впоратись з такою вагою, понад 110 кілограмів, але Сан Санич завжди приїжджав на бої, піднімав на руки. Ми навіть цього жартували. За словами міського голови Борисполя Володимира Борисенко, Олександр Омельченко був для нього наставником. Він для мене був от як наставник, як вчитель. Мені дуже подобалось, як він керує містом. Він же був не тільки міським головою, він був депутатом Верховної Ради, депутатом Київської міської ради. І от його підхід завжди мені подобалось брати його за приклад. І саме от він чомусь так от став для мене взірцем. І я пішов на той шлях, все ж таки, щоб от балотуватися в міські голови. Депутат Київради Тарас Криворучко стверджує, що і в останні роки свого депутатства Олександр Омельченко, так само, як і раніше, тримав руку на пульсі столиці. Це був найкращий саме господарник, мер, який знав, що де знаходиться в місті Києві і що потрібно зробити для того, щоб ту чи іншу ситуацію виправити. Поховали Олександра Омельченка на Байковому кладовищі на Центральній алеї. Нагадаємо, він є героєм України, кавалером ордену 3-го ступеня князя Ярослава Мудрого, заслуженим будівельником України, почесним громадянином міста Києва. Олександр Омельченко помер 25 листопада від ускладнень після перенесеного захворювання на ковід. Вікторія Крюкова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».